Передача, немає офсайду, немає положення поза грою. Момент пробити. Гармаш! Гармаш удар! 1-0! 1-0! Браун ідеї, як у свої найкращі роки забиває металісту на цьому стадіоні. Він уже робив тут дубль, він уже забивав тут переможні м'ячі у чемпіонаті. І Браун ідеї відкриває рахунок після провалу оборони металіста. Зараз будемо аналізувати, хто провалився, звідки вискочив Гармаш, який віддав результативну передачу. Я бы отметил здесь, тут правильно вы говорили, правильно делали. Говорили, что отмечали игроков Гармаша и игрока металиста Мар. Практически на одной линии. На одній, так, на одній лінії. Я думаю, ми матимемо змогу розібрати цей момент. Ну і прекрасний пас Гармаша. Гармаш, да. Так от, Гармаш, так, який... Із глибини ворвався, красиво обработав м'яч, зрячую віддав. Великолепне мастерство, исполнение. Ну ж таки, еталонний матч Гармаша десь у чомусь. Це матч збірної України проти США. Уже також цього сезону ми сказали, так, це 4 матчі офіційних Динамо, але ми забули, що багато футболістів Динамо зіграли проти американців. Так от, Денис Гармаш дуже багато вривався.